природа має неймовірну силу над людиною. Вона може бути як другом, так і ворогом. Але зупинимось на першому варіанті. Адже сьогоднішня наша тема – ліси. Привіт! З вами Ольга Мироненко. І сьогодні нас чекає близьке знайомство з лісами, які вони бувають, та багато чого цікавого. Почнемо з найпростішого, з визначення. Ліс – це сукупність землі, рослинності, тварин, мікроорганізмів та інших природних складових, які в своєму розвитку біологічно пов'язані та впливають один на одного і довкілля. Найперші наземні рослини знайдені у Австралії. Їх вік сягає приблизно 395 мільйонів років. Першими були низькорослі ліси, які складали з величезних хвощів і сягали приблизно 7,5 метрів завишки. У наші дні ліси займають близько третини площі усієї землі. До 21 століття людьми було знищено 50% площі лісів. Лише 7% лісів навпаки було посаджено людиною. Вирубка лісів – це дуже велика проблема, з якою бореться багато організацій, наприклад, як WWF. Зазвичай усі ліси мають певну структуру. Основним елементом лісу є насадження ділянки лісу. Це однорідні із деревами, чагарниками, іншою рослинністю та надґрунтовим покриттям. У насадженні виділяють певні яруси, перший з яких – деревостан, тобто сукупність дерев. Другий ярус – це підріст, сукупність молодих дерев, які ще не виросли. Далі йде підлісок, ярус із низьких рослин, зазвичай чагарників. Не дуже зрозумілий набір слів. Живе на ґрунтове покриття. Це той ярус лісу, який складається з трави, мохів та лишайників, що вкривають землю. Ліси кваліфікують за певною системою. Є корінні, стихійно-природні, природні, господарські і штучні. А ще є вічно зелені ліси, тобто хвойні або тропічні. І навпаки, листопадні, які складаються з листяних дерев. Ще варто згадати про існування такого типу, як джунглі. Непрохідні тропічні ліси та чагарники, де також ростуть ліани та інша густа рослинність. І якщо ще глибше занурюватись у класифікацію лісів, то їх розподіляють за кліматичними поясами – тропічні, саванні, субтропічні та ліси помірного поясу. Ліси – дуже важлива складова природи. Вони підтримують водний баланс природи. А ще вони впливають на клімат, зменшують швидкість вітру і пом'якшують перепади температури. Також ліси – це джерело їжі, адже саме тут ростуть гриби, ягоди, різні трави, мед та дичина. Ще ліс – це джерело енергії та сировини. Взяти хоча б деревину, її використовують як паливо або у виробництві. З деревини виготовляють безліч меблів і домівок. Ліс є притулком для тварин, без яких людям також було важко прожити. Також ліси мають велике значення для здоров'я людей. Не дарма кажуть, що у лісах повітря відчувається набагато чистіше, аніж у місті. Адже ліси активно та вправно борються з багатьма атмосферними забрудненнями. Наша країна вважається однією з найзеленіших держав світу. Адже ліси тут займають майже 40% усієї площі. Ліс – це друг людини. І сьогодні ми в цьому переконалися. А з вами була я – Ольга Мироненко. Па-па!